Новорічний арешт Печерським судом активів Петра Порошенка наробив багато галасу. Державна зрада – справа серйозна. Схоже, саме від цих звинувачень Порошенко і втік з України. Але його прихильники вирішили відволікти нашу увагу від цієї події. Як? А зараз і побачите. Це відео переглянули майже 300 тисяч людей. Його видають як ДТП за участі кортежу президента Зеленського у Буковелі, де він нещодавно відпочивав. Наша Україна, наші гори, бачу наші карти. Відео запостив Мирослав Гай, палкий прихильник Петра Порошенка. Своїм підписом він увів в обману десятки тисяч людей, адже ця ДТП сталася у французькому Куршавелі. А розбиті машини належать місцевому готелю. На відвертий фейк одразу відреагували в управлінні державної охорони. Автора фейків засипали обурливими коментарями. Але минуло ось уже 4 дні, а відео і досі не видалене. Чому? У Петра Порошенка великі проблеми з ДБР, від якого він немов переховується за кордоном. Там п'ятий президент перебуває уже майже 20 днів і чкурнув туди відразу після того, як уникнув отримання повістки. Візьміть повістку, будь ласка. Візьміть, будь ласка, повістку. За цей час ДБР встигло арештувати все майно Порошенка, про що стало відомо 6 січня. Саме в той день і запустили фейк з кортежем Зеленського. Державну зраду, яку інкримінують Порошенку, він розцінює як політичну помсту. Це перехід червоних ліній. Це вже не жарти. Жарти закінчилися. І щоб згустити хмари довкола ДБР, наближені до Порошенка канали, схоже, запустили ще один фейк. Я не хочу втомлювати людей, глядачів улюбленого каналу через погані прогнози. Після арешту майна Порошенка в інтернеті активно розганяли інформацію про арешт кількох телеканалів, які були у власності п'ятого президента. Але у ДБР заявили, що ця інформація – це фейк. В будь-якому випадку початок нового року виявився багатим на політичні війни і обіцяє ще більше цікавих подій.